Покровськ отримав чергову партію гуманітарного медичного вантажу. Цю допомогу жінкам Покровської громади надало ПРООН. ЮНІСЕФ доставив вантаж. Все розфасовано по коробкам. В кожній по одному набору для надання конкретної медичної послуги. Таким образом, донорство осуществляют на нашего лечебного процесса, и мы стараемся сегодня оказывать медицинскую услугу своим пациентам, фактически не требуя от них никаких докупок, потому что купить негде. Забезпечення лікарні медикаментами значно спрощує процес надання допомоги та одужання пацієнтів. В Покровській клініці працюють ці відділення. У повному циклі з чергуванням відновив роботу перинатальний центр. Зараз тут достатньо лікарів для надання допомоги всім, кому вона потрібна. В даний момент у нас знаходиться, було троє родів за цю неділю, зараз знаходиться у нас три дитини, три жінки після родових, одна жінка знаходиться беременна, і в гінекологічному відділенні знаходиться 9 чоловік, яким оказується гінекологічна допомога. Окремо для потреб лікарні спонсори подарували генератор. Він теж буде доречним, бо кожен розуміє, що розслаблятися зарано. І якісна медична допомога в будь-яких умовах буде залежати саме від таких речей, як наявність ліків, запасів води, харчів та роботи генераторів. І, звісно, самих лікарів.